І так, біотехнології – це доволі цікаво. Ось мій культиватор, де я вирощую хлорелу. Я багато разів показував це. І я, як ми знаємо, що хлорела виробляє кисень. От пухирці кисня, можливо, вам буде видно. Я вирішив його задіяти, розчин хлорели, в якості електроліту. Для цього я взяв таку баночку, обрізав пластикову, залив сургачом знизу і вставив два електроди. Це в мене типа мембрани посередині з цемента. Один електрод мінус алюмінієвий і другий електрод також алюмінієвий, щоб не утворювалась гальванічна пара. Ну, ми зараз спробуємо заміряти напругу. Іде трошки засвітка. І подивимося, яка утворюється напруга. Після того я взяв два електрода алюмінієві, щоб не було взагалі міді. Шкала на 2,5. Тепер піднімаю їх. Як бачите, 1 вольт. Коли, тобто, два електрода алюмінієвих і 1 вольт. Коли світило сонечко, було більше. От пухирці кисню, може, ви бачите. Тож, електроліт, хлорела – це продукт, електроліт, який безмежно можна. Його можна вирощити, нарощувати безмежної кількості. І я тепер планую дослідити, як вона, хлорела, буде відноситись до електричного струму. Зібрати батареї в ряд і подивитися, що, чи не буде вона випадати в осадок, спори. Тобто, як її, можливо, туди ще краще буде вироблятися електричний струм, а може навпаки. Ну, для цього треба зібрати батареї. Ну, спробую ще раз заміряти напругу. Ну, 1 вольт. Контакти погані. Тепер назад. Ну, такі плани. Тобто електричні